знаете, нас життя триває. Залежно від того, що там за вікном, выставка состоялась. Уже 4-й биеннале. Символично, что она, несмотря ни на что, состоялась, открывается именно в намеченные сроки, как положено традиции. Я долго говорить не буду, единственное хочу сказать, что, вы знаете, работая с музейными предметами, я удивляюсь тому, что такие вещи, как римское стекло II века до нашей эры, как деревянные доски, которым 500-400 лет, холсты, которым по 300 лет, гравюры, рисунки, они остались, они живут, они сейчас существуют, в отличие от того железа, того оружия, которое когда-то шло против человека, оно уже давно поржавело и пропало. И это барахло все пропадет и поржавеет. А вот эти листы бумаги, руки листы бумаги, к которым прикоснулась рука художника, они уже вступили в вечность. Поэтому здесь художники, вы сродни дворцу, потому что вы делаете простые вещи бессмертными. За это вам огромное спасибо, за то, что вы имеете желание, возможность, желание творить и созидать. В то время, когда столько разрушений, столько хаоса, столько грязи, вы несете свет, чистоту, созидание. Это вдохновляет. Я надеюсь, что, приходя в музей на эту выставку, люди будут немножко отвлекаться к сьогодению, так сказать, и сохранять себе то человеческое, которое наиболее важное в человеке. Пожалуй, все. И я хочу предоставить слово председателю Одесского отделения Союза художников. Мы не отделение, а организация уже 20 лет. Организация. Да. Я молодой член, поэтому Ну, хорошо. Так, по-перше, шановні друзі, давайте привітаємо нового, молодого члена спілки, Національної спілки художників України Пароніка Ігоря Борисовича. Я лічно голова спілки вітав, який приїхав до нас і вітав нас святом художника України. Шановні друзі, ми продовжуємо нашу творчу діяльність. Ми відкрили виставку Одеської обласної організації на Торговій. Зараз була дуже святкова обставина, незважаючи на те, що у нас йде отака тяжкі години. І на сьогоднішній день ми продовжуємо наше свято, нашу виставкову діяльність. Як запланована наша виставка була запланована, ми раз в 2 роки робимо відбір творів. І це є міжнародна виставка, міжнародна всеукраїнська виставка бієнале твори акварелі. Як ви знаєте, акварель дуже тонка, красива діяльність. І художники відгукуються, не обов'язково графіки, і скульптора, і живописці, і монументалісти прикасаються до цієї тонкої акварельного живопису. І я хочу подякувати кураторам виставки, яку проводять вже 4-й раз. Це дуже тяжка робота привести, зафіксувати, зробити альбом. Ми попросили, було вікно, і дуже хотів Київ зробити виставку акварелі у Києві. І Анатолій Кравченко відібрали твори, відчиталися в Києві, пройшла в будинку художників ця виставка, і частина цих робіт приїхала в Одесу і продовження цієї експозиції. Я привітаю всіх вас з цією подією, хто причасний до цієї виставки. Велика пошана Галині Кравченко, Анатолію Кравченко за їхню таку дійсно потужну роботу, яку вони проводять по поводу цього. Роботи доставити, роботи розпакувати, роботи зафіксувати, сфотографувати, зробити альбом, який ви сьогодні всі отримуєте.
Я вітаю вас з цією подією, успіхів вам і будемо надіятися на продовження цих бієнале нашої виставки. І Анатолій Кравченко і Галина, вони доповідять вам більше основательно. Я вас вітаю і до зустрічі на нашому 5-му вернісажі. Ця виставка проходить на складних умовах сьогодні, але вона є Будь ласка, хто хоче поговорити, вийдіть отам поговоріть, пожалуйста, будь ласка, поважайте нас всіх. виявилась потрібна виставка, тому що я трошки занурююсь в історію, щоб багато не говорити. Колись ми там допомогли нашій п'ятій льотній армії з портретами в свій час, це років 15-20 тому. І вони надали нам можливість попрацювати сьогодні захопленими орками аеродроми Бельбек. Ми там жили серед солдатів, їли їхню кашу, ходили, малювали, насолоджувалися тими пейзажами Криму. І командир полку каже: от ви, художники, щось ходите туди-сюди, між літаками, між цими. А чим ви взагалі займаєтесь? Ви можете показати, що ви робите? Я кажу, ну як показати? Кожен щось малює. Як відомий журналіст написав, сховались художники в кущах, і кожен займається своєю любимою справою. Це в газеті було. Так хтось під самольотом сидить, хтось сидить під казармою, хтось на морі там загорає. Він каже, а все-таки покажіть. Я кажу, солдатам то для чого це? Роботи не оформлені, роботи без ран. Просто в казармі, от покладіть на підлогу, розкладіть те, що ви малювали. І ми зробили таку виставку імпровізації. І стоїть солдат і плаче перед гарною роботою. Там виноград намальований, якісь кавуни. Вона каже, чого ти, дитино, плачеш? З срочної служби солдат. Він каже, я от вроді попав до себе додому, побачив той виноград. Він кримчанин сам, він там служив в Криму, от вдома. Але армія це все-таки якась частина неволі. І тоді я зрозумів, що найважчий час, ну зараз в нас взагалі суперскладний час психологічно. Солдату потрібно. В армії, ми коли в Києві показували виставку, прийшли бійці, з якими ми записались в теробороні. Ми залишились в волонтерській частині тероборони, тому що нам не по 20, не по 30, не по 40 років. А вони на фронті воюють. І по сьогодні, там, від Херсона, від Миколаєва. Вони прийшли і кажуть, слухайте, як чудово, що ми окунулись не в війну в війні, а в війні ми окунулись у той мирний, приємний, благодатний, красивий період нашого життя, який в майбутньому і буде в нас. Так що дуже добре, що художники це взагалі бійці передового теж фронту, скажімо, культурного. І вони працюють потужно, показують виставки, і в тому числі і наша виставка є маленькою частинкою того культурного мистецького фронту, який на передовій однозначно воює. Так що вітаю вас, друзі, і з такою подією, завдяки вам всім вона відбулася. Ну, а ми, які старші, куди пошлють, вішати, підвішати, переможити. І працювати. І працювати, щоб встигати щось намалювати. Вітаю. Я зараз ще надам слово, тому що сьогодні на жіночих плечах значна частина нашого успіху України і Збройних сил, вона на плечах наших мужніх жінок. От одна стоїть у нас теж
яка відповідає за іноземну частину нашого вернісажу. Я вам скажу, що німці, італійці і інші, вони не вірили до того, поки ми не сфотографували там в Києві, не відправили їм в Одесу, не відправили. Вони кажуть, ми думали, що вам не до війни, то ви молодці взагалі, що таке робиться, відбувається. І честь і слава. Наташа Куліковська, вона і учасниця виставки, і організатор, і відповідальний художник за ту частину іноземних присутніх. Вона два слова скаже. Ну, я трошки два слова скажу про нашу організацію. Це міжнародна акварельна спільнота, яка об'єднує акварелістів з усього світу і є на меті популяризацію акварелі. Також наша мета, хто є представником, як я, цієї спільноти в Одесі, в Україні, наша мета популяризувати українську. Акварель також участю наших митців у міжнародних заходах. Ми вже другий раз, другий рік поспіль, друге бієнале поспіль співпрацюємо з морем акварелі. І в цьому році насправді мало хто ризикнув прийняти участь. Якщо в тому бієнале в нас приймало участь 70 акварелістів зі всього світу, то цього року близько 15. Ця спільнота також по мірі своїх сил вона підтримує українців. Вони організовували благодійний аукціон онлайн на користь українських митців. Йому треба перераховували гроші. Ну, це така була допомога посильна. Але головне, що хочу подякувати Анатолію, хочу подякувати керівництву музею, хочу подякувати всім, хто докладає зусиль, щоб це свято акварелі відбулося в цих складних умовах. Ще хочу таки сказати, висловити таку думку, що якийсь час просто руки опускаються і не хочеться нічого малювати. Здається, ну кому це потрібно? Це така справа, що там життя віддають на фронті, а ти тут щось малюєш. Десь я почула думку солдатів, що на такі думки він відповів, а заради чого тоді ми воюємо? Тобто вони захищають нас для того, щоб ми могли показувати всю красу цього світу, щоб ми могли підіймати культуру нашу. Тобто я хочу сказати, щоб ми не пускали руки, щоб ми працювали на своєму фронті і всіх глядачів запрошую насолодитися акварелью. Доктор искусствоведения, профессор Тарасенко Ольга Андреевна. Пожалуйста. Пока послушаем их. Белый лист бумаги на самом деле Вселенная. И очень важно, что ты можешь дать этой Вселенной. Я не устаю говорить, что художник должен быть умным. Он должен быть культурным. Если этого нет, если у него нет сферы того, что было создано до него, его душе и духе, то, в общем-то, его творчество не вызовет необходимой реакции у зрителя, он не выполнит свою роль. Ту роль, которая есть у монаха, который где-то в своей келье совершает молитву. И этим спасает мир. Художник тоже – это молитва о душе и духе, а через эмоциональный план. Если этот план наполнен не только унынием и скорбью,
а напротив того верит в силу победы всегда добра, то тогда его искусство необходимо не меньше, чем молитва монаха. Два года назад я познакомился с друзьями-художниками, и через полгода у меня появилась папка песен, посвященная вам, друзья. Потому что вы дарите радость нам, а мы в ответ пытаемся подарить что-то вам. Итак, друзья-художники посвящаются. Солнце, небо, облако, кисть моя, на мольберте, на моем, вместе с красками живем, давайте дали паре древси, для фантазии моей, штрих, мазок, черта, пунктир, сказочный родится мир. А берегом карандаша, да при помощи ножа, на бумаге не спеша, появляется душа, в картине отдохни, да не спеши, да ты руку положи, море, берег, рыбаки, солнце в небе загорит, это кисть моя твоя. Из перов моих руках перекрепись накрыла, Афродита мир дарит, за мне поговорит. Из перов моих руках я кисть накрыла, Афродита мир дарит, узелам поговорит. Солнце, небо, облако, моя рука, на мольберте, на моем, вместе с красками живем. Давайте дали пальцы, сорям фантазии моей, штрих, мазок, черта, пунктир, сказки родится мир. И спасибо вам за эту сказку. Уважаемые гости, к сожалению, ворвалось сухотрение, так сказать, тревога. Я вас прошу спуститься в подвал.